Зараз ми знаходимося в такому центрі села Духів. Мальовниче дуже місце, все знаходиться в лісі. Чому так називається? По переказах, колись тут були сплошні ліси, і люди, коли тут проїжджали кіньми, блудили часто. Казали, що тут є духи якісь, що мішали знайти правильну дорогу. І так назвали село Духів по переказах. Та є дорога була, і тако, фігури ставили на цю, бо ж тут блудили люди. А там є така середня дорога, в тому лісі чекають. Там таке дійсно блуд є. Серйозно, я сам заблудив. Я там малював каплиці, і треба було срочно вже. Та я так до 3-ї години ночі. То я ж знаю, що ми не перший раз. Так, то ж іди. Йду, нема. Чую собаки, гавкаю, вже собаки нема. Йду тою дорогою. Потім як заліз кудись, не знаю куди. Аж опинився я під цього. Під берцем туди аж. І я вже стався до того. А я тоді ще робив в клубі і мала бути, приїхати перевірка. І я вже стався по тих, де ото йде високовольтно. І я вже по тих проводах до клубу дійшов. Там вже як ноги відкинув, лежав, приїжджають ті скрянниця, кавшу взяли. Блудив так, то відпочивайте мене. Там подивилися, все як має бути. То так і заблудив. Так. Тут як ото такого літом, така гарна природа, чистий воздух такий, гарно. І там ото де знак духів. Хтось з тих хлопчиськів молодих написав Гаваї. І так пішло Гаваї. Теж був такий фокус. Приїхав молоковоз. В Горенці там написано, що духів. А він перший раз той шофер. Той каже, повернув, де духів? Вон туди. Він їде, приїхав, дивиться знак, написано Гаваї. Розвертається, їде до Горенки. І питає цих людей, каже, де ж духів? На ви звідки їдете? З Духова. Там Гаваї написано. Ти так якось Гаваї, воно так. Як то гарно воно тут, а стали ж, що ж, як не, ті люди вже ніяк, ж тако, самі старі такі вже осталися. Перша згадка є 1545 року про цю місцевість. Потім люди тут почали селитися, приїжджали з сіл, які знаходяться недалеко, і так групами селились, і так і називається в нас так, якби хутірна система. Приїхали залісців Залісеччина, приїхали села Маново, Манівщина, приїхали села Снігурівки, Снігуровеччина. І отак жили, село розвивалося. Було тут майже більше 400 жителів, була своя школа. В школі було один час навіть 140 учнів. В навчальному році 85-86 року школу закрили. На час закриття школи було 38 учнів в школі. Була тут зараз госпу вівце ферма. Справа від нас тут є такий кар'єр. Випалювали вапно, був такий завод невеликий по випалюванню вапна. Так що село, а з часом люди повиїжджали шукати кращої долі. Сім'ї треба кормити, поїхали на заробітки. І на даний час в селі залишилося приблизно до 50 жителів, так, фактично. Був зліва від нас клуб, фельдшерський пункт, магазин. Зараз все закрито. Автобус рейсовий сюди не ходить, тільки коли навчальний рік починається в школі Воренці. Значить, шкільним автобусом можна доїхати. Я вам хочу сказати, що таке шкода, що отако все забрали звідси, і так же їх хочуть, вже подали, казав Василь Степанович, вже подали в Київ на закриття того клубу. І що ж тако? Медпункту нема, магазину нема, клубу нема. Все. Та куди? Та тут пустка, от нова обістя пустка стоїть, через ліс там ще одна хата стоїть, пустка, все пустке.
Тут, певно, то третя частина хати, як я так думаю. Часом считаю туди. Корову, коня ще тримаємо, так, поки. Бо кажу, що давай вже будемо коня продамо. Каже, ні, я лучше корову продав, не до коня. Ні. Що ти робиш? От треба десь під'їхати, десь щось таке зробити, десь якусь ломаку привезти. Ну, чи сіно, чи що таке. Ну, треба, ти конячка є. У мене є тут таких три курочки, що вони коло мене ходять. Вони далеко не йдуть. О, то я їх вже так коло мене. А так закриваю кури, не пускаю, бо ж, що ж я їх годую для лиса. Ти не пускає. То не тільки я, а так і ті сусіди, і он там. Він не боїться. Вийде на дорогу, йде, машина їде, він не боїться вже. Він вже свій. 45 років. То в, як той казав, в культурі відпрацював. І от пішов на ту пенсію, ну мені щось не вистачає. Щось мені не вистачає, дай таки до клубу, дай таки до клубу. От часом так, бо там трохи син працював. То туди все пішов я до клубу. І, ну, я не, якось не можу без клубу бути. Я не знаю, то така вже воно в мене в крові таке якесь, таке, що я не знаю. Ну, але що зробиш? Роки беруть своє. Хотіло б все ще десь трохи поїздити, повиступати. Я з 50-го року, вже мені минуло 5 липня, 72 роки. Ой. Нема здоров'я, не хочеться вже. Але спросять, і я согласилася йти ще співати. Я казала, я сяду на кріжці, а ви коло мене. Вона сім жіночок співає. І так будемо співати, що зробити. Я теж любитель до того, я з маленьку. І в школі виступала. Була, пішла 16 років кунились на ферму. Там в клубі теж. То він мене так і в клубі знайшов. Було діло. Побачив, сподобалося і поженився ти все. Ми в Кунинці співали там. І так познайомилися. Весілля та колишні, що то було в 70-х роках, то ми розписувалися в Горенці, в тому будинку культури розписувалися. От так, один день тут було, другий день там в Залісся було. На моїй родині. Як косу розплітають, співають пісню. О, ще там то до перепою йдуть, то співають пісні. То колись були такі старовинні пісні. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо. Ой, підемо поле пшеницю в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, а я нездорова. У нас тут ансамбль є з таких народних жінки, такі старші, вони співають народних пісень, вони їздять кругом у нас ді села зараз. Їздять, вони і зараз далі збираються, правда, не в клубі вже, а так вдома збираються, вивчають нові пісні, їх кругом запрошують. Є такий тут ансамбль. Сім жіночок. Раніше, як ми були тут в Духові, то називалося ансамбль Духівчанки. А зараз вже ми так, як почали збиратися, от у нас просили, то ми вже молодиці, веселі молодиці. Вже, і всі такі старші, в нас нема молодих, всі старші жінки. Отого ми виступаємо тільки в облюсках, і плахта, то облюска. Плахти оті, от, а то вишневі. І вишневі нас, тримай, вишневі. Хустки ми беремо під молодички, зав'язуємося. О, тако під молодички ми зав'язуємося в хустинах. Всі вишневі хустини ми до плахти підібрали, всіх вони знали. І ото ми тако зав'язуємося і виступаємо. Ще каралі чіпляємо. Влітом, і так, то зараз не знаю, а то ранком станеш, і пташки, і так, ну аж легко дихається, тако, ну, тільки що, вже роки беруть своє. Але ще отако, як от, вже клубу нема, а ті ентузіасти, ну ти тако їдемо, туди кличуть.
то їдемо. В Радим така пісня, то її дуже всі люблять, бо її ніхто не чує, тієї пісні. Ой, поїхав Севрадим у поле орати, його жінка Севрадимка до корчми гуляти, його жінка Севрадимка до корчми гуляти. Як приїхав Севрадим із поля зорання, його жінка Севрадимка із корчми згуляння. Питається Севрадима, скільки мили ви орав, штири не відо обіда, аж товар полягав. Питається Севрадим, скільки мила пропила, штири гривні до обіда, ще й музики найняла. Старша жінка, вже їй 90 років, певно, то вже більше, як 90. Вона десь коли співала пісні. Граю, там їм підіграю. Рубли колись такі, якщо воно його не мав вдома, бо воно там, де мертві діриці. Вони колись гладили одежу, ж мушматі гладили люди старовинні. Вони то його там цілі сутки, воно, вони зівники такі були череп'яні, окропом все поскладалося, окропом заливають, і воно там стікає така. Отвір такий знизу, солому чіпляли, і так по тій соломі стікало. А тоді йшли до криниців, чи десь на який став, і прачем прали його, і вивішували на морозі, воно як вимерзне, воно таке пахнюще, не треба ніяких духів до нього. І тоді вже беруть на качалку, намотують, і рубли якими зубчиками, і викачують його на столі, викачують. І воно так викачається, не треба утюжка. Утюжок треба порскати водою, збризгувати, щоб воно вигладив рівненько. А то і вигляди. І там у них є пісня «Габка». «Габка» то там під тілосою, так? Я жіночка, ні в року кучерава гладка, сюди-туди повернуся, звати мене Габка. А у мене чоловік маленький, як вівсик, як захоче цілувати. То стає на стільчик. Пісня, така старовина, та пісня, вона таке, як то кажуть, гріє душу і ну, аж хочеться. Отако, що якщо от ті жіночки перестануть тако вже співати, то воно ж колись ж буде кінець. Я не знаю. Тут на вибре село ти все. Біла береза, печі горіла, лиха свекруха, вогонь гасила, лиха свекруха.